День города Славутича 2021 был достаточно долгожданным. В прошлом году тоже был День города, но онлайн, поэтому вроде бы как такого мощного и искреннего праздника не совсем получилось. А в этом году он собрал достаточно много славутчан, еще нету и половина девятого, уже практически вдоль улицы Дружбы народов собираются славутчане, чтобы пройтись по ней. И еще хотим обратить ваше внимание о том, что в этом году восстановлена традиция еще с прошлого века о том, что праздник День города не только вокруг Центральной площади, но и в кварталах нашего города. И погода пошла нам навстречу. Еще 2 недели назад многие считали в интернете, что будет дождь, причем и в пятницу, и в субботу. Ну а здесь просто замечательная погода. Поэтому с праздником вас, славутчане. Вот ко мне рвутся к микрофону просто люди, которые хотят поздравить вас с Днем города. Сейчас мы им предоставим возможность сделать это буквально за несколько минут до того, как начнется замечательное шествие, которому, кстати говоря, в этом году уже 30 лет исполняется. Приємно бачити депутата Верховної Ради зранку у Славутичі. Ваше побажання славутчанам? Достатку, добробуту, доступної медицини, гарної освіти, збільшення населення і гарних свят. Что вы пожелаете славутчанам и Славутичу в этот замечательный день? Хорошо отпраздновать, конечно, все-таки праздник. Угу. Да, и тоже гордости за наш город. Счастья всем. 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 И себе тоже немножко. Да? И себе тоже можно немножко взять. Взагалі гарно провести час, так. Тому що це свято, і кожен має мати гарний настрій. І взагалі це такі дні, коли ми можемо відпочити, і тому всім просто гарного настрою. Також гарно провести час. И гарно святкувати День міста. То есть вы рекомендуете все-таки, несмотря на праздник, ходить в маске? Звичайно. Ваше побажання місту? Процвітання, нових перспективних ідей, дійсно бути містом майбутнього, багато нових підприємств в місті, для того, щоб молодь у нас залишалася і не виїжджала з міста. Ми від Вишгородської районної ради вітаємо щиро славутчан з Днем міста. З Днем міста. Річ в тому, що Славутич сьогодні подає приклад не тільки в Вишгородському районі, але й майже всій Київщині. Коли працювали на Чорнобильській атомній станції, ми робили все для того, щоб місто і Чорнобильська станція працювали в парі. І тому всі наші помисли і дії були направлені саме на це, на розвиток міста. І це створення цих наукових лабораторій, які створювались тут, і вищі навчальні заклади, які створювали тут в місті, вони всі були націлені на це. І я ще вважаю, що якщо це буде продовжуватись, це буде дуже гарно. І у нас є майбутнє, тому що ми маємо учбові заклади, і вчора голова про це казав, що ще Чернігівським інститутом будуть. Меморандум вчора підписав. Так, тому є перспективи, і треба заохочувати молодь для того, щоб вона все-таки залишалася, щоб це не місто пенсіонерів було, а щоб у нас було дійсно місто тих фахівців, які впевнено дивляться в майбутнє, і що вони можуть реалізувати свої знання і наміри. Чому ми пенсіонерів виганяємо? Хай і пенсіонери живуть. Та я теж пенсіонер, мені теж тут подобається життя. Хай молоді буде більше, пенсіонерів молоді, хай буде більше. Да, хай. Я передаю велике вітання від Чернігова, від чернігівців, вашій прекрасній такій громаді. Ну, як я вже сказав про мові, що вирізняє ваше прекрасне місто, молоде, наймолодше місто України, те, що третина населення – це люди, молоді люди віком до 16 років. От, і це дуже-дуже тішить. Це говорить про те, що у міста майбутнє і велике майбутнє. Разом з своєю колегою Ольгою Василєвською-Смаглюк ми зробимо все, депутатська фракція «Слуги народу», зробимо максимально все для того, щоб статус, тобто місто отримало статус повноцінного міста вільної економічної зони задля розвитку проєктів і приходу інвестицій в це місто, окрім, скажімо так, основного профілю. Тому, дорогі славутичани, ще раз з цим прекрасним святом. Добра, здоров'я, миру. Вітаю всіх з Днем міста. Славутич є наймолодшим містом України. У цей святковий день хочу привітати всіх та побажати і надалі розвивати своє місто. Вся Україна знає, що Славутич – місто сильних духом та незламних людей. Так тримати. Я неодноразово був у Славутичі і закоханий ваше гарне і зелене місто. Міцного здоров'я, добробуту та нових перспектив.
перемог. И прежде чем мы отправимся по улице Дружбы народов вместе с нашей праздничной ходой, давайте вспомним, что было в пятницу накануне праздника. Пятница получилась такой наградно-музыкально-презентационной. Фактично святкування Дня міста розпочалось напередодні у міському парку. З важливої події – підписання меморандуму про співробітництво. Підписантами стали ректор Національного університету Чернігівська політехніка Олег Новомлинець, зам генерального директора ЧАЕС Олена Каспірович, директор атомремонтсервісу Віталій Шикун, директор агентства регіонального розвитку Аріна Старовойтова, засновник товариства Таурус Квадра Валентина Дарнопих, засновник товариства ДДПРО Максим Пантін і, звичайно, міський голова Славутича Фомичев. Вітаю всіх, хто сьогодні присутній на церемонії нагородження, бо ви того варті і ви цього достойні. Але зараз трошки про інше, про вищу освіту, яку в Славутичі ми запроваджували вже давно і повертаємо, і намагаємось вийти на інші рівні. Хто мені скаже, скільки максимально студентів стаціонарно вчились в Славутичі? Це я вам скажу, 750 студентів стаціонарного відділення було в Славутичі. Були такі часи, і нам треба їх повертати, ці часи. Після цього слово надали спортсменам. Іван Архіпов і Анастасія Внукова подарували танець. А після нього біля 180 юних славучан отримали нагороду до Дня міста в номінаціях «Спорт», «Культура», «Наука і освіта», «Молодіжна ініціатива», «Молодіжна еліта Славутича». А ще в п'ятницю в Сіті-Квадраті для славучан і учасників прес-тура пройшла презентація проєкту «Славутич – мала культурна столиця України», на якій журналісти із різних українських ізданий задавали весьма колкі питання, а головні реалізатори проєкту на них відповідали. Славутич, логістику ви вже вивчили, 200 кілометрів від Києва, 60 кілометрів до нас місто Чернігів. Ми анклав і залишились анклавом навіть після реформи, після децентралізації і того адмінтерустрою, який сьогодні має наша країна. Славутич не приєднав до себе інші території, тому що навколо нас Чернігівська земля. Ми унікальні і в цьому контексті. Це головне бути щирим, головне вірити в те, що ти робиш, головне надіятись і прагнути до того, що місто, в якому ти живеш і яке буде називатися і носити статус першої в Україні малої культурної столиці, він буде завжди першим. І ми отримали цю справді класну нагороду. Чому було добре друге місце? Абсолютно правду каже Ніна Григорівна. Каже, ну добре, слава Богу, що друге, бо вроді майже виграли, але нічого робити не треба. А тепер все робити треба, попереду дуже велика шалена робота. Дякую всій команді, дякую за підтримку всьому Славутищу, депутатському корпусу. Можете уявити, що таке в місті, маленькому місті виділити такі кошти на культуру, але ми це зробили, і ми зробимо все, що запланували, і зробимо це дуже якісно, це я вам гарантую. І в кінці вечора вопросів і відповідей був маленький сюрприз прем'єра демо-версії пісні о малої культурної столиці України Славутича. Славутич – столиця, давно вже для нас. Небо покрилені в тебе, ми віримо, сповнені сило, і вбрану стілою прагнемо люби, о різні люди, ми кожен по-своєму вірой сповне, серцем сполоханим в тебе закохані, разом радіємо місто надією, ангелом хмарами плинуть квартала, ми долю дарують тобі. О музыкальной программе «Пятница» мы расскажем в конце нашего экспресса, потому что, с моей точки зрения, это была одна из самых удачных музыкальных программ «Дней города» за последнее время. Ну и что касается начала карнавала, то уже отправляется карнавал в поход. И давайте мы посмотрим, как проходил в этом году праздничный карнавал Дня города Славутича.
ніч, місто сонця квітів, де блакитне небо, де щасливі діти, чарівний куточок, маревом сповитий, славний край Полісся, ти надія світу, хай щастить тобі. Специфика этого праздника города состояла в том, что праздничные программы перенесли с центральной площади в кварталы нашего города. Так, в парковой зоне за Олимпийцем праздничную развлекательную программу провели представители Дворца детей и молодежи. На площадке перед Белгородским ФОКом зрители порадовали выступлениями воспитанники детской школы искусств. Заводишь наш! Місто юне чарівне, білі крила в тебе є, ти пливеш у синє небо, де проміння золоте. Замочали дітлахи, ми співаємо як дахи, що розвітло наше місто, наш кілька навесні. А в Рижском квартале был яркий час от студии Aqua Art. И фактически только модный показ бренда Натали Дацко «Наша Иванка» прошел в центральном городском парке. Вечер 5 июня закончился бентежным шоу «Гриль-бенд», на котором соединилась музыка в исполнении джазовых артистов группы «Бентега» и мастеров по приготовлению самых различных видов еды с мясом, артистов кухонного жанра «Гриль-бенда». «Дай миру і добра, поклади мені два ребра». И подводя итоги субботнего вечера, должен вам сказать, что в пятницу победили грамоты и музыка. Ну а в воскресенье победил праздничный шашлык. Собственно, главный концерт словоческих исполнителей состоялся в пятницу на сцене около детской школы искусств. Там выступали наши звездочки, в том числе и рок-команды Family Band, TFA2, Зварина в Украине и Йокогама. I found a love. Where we show me. See you at your sleep.
готичний, ледь баркове, на білі плечі чиєїсь втоми складає у стопи, на песні тони. Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить, ходить розою, лягає квіти, трохи полежить і мусить іти. Несет ветерок, задумчивых травах звеня. Но помни, что есть на земле уголок, где радость любила меня. Боже, как давно это было, помни только мутной реки вода. Время, когда радость меня любила, больше не вернуть ни за что никогда. Nobody care. You wear enough things that nobody wear. You call it my name, but I gotta make it real. I can't say daddy when I'll be a real. We call mama with a beast like Jack. She's a real good liar. Just about fish movies set the blades on fire. Сегодня на концерт Йока Гамы специально приехал экс-депутат городского совета Ильи Сискаков, который переехал в Киев и, с его точки зрения, там такую музыку уже играть не умеют. Хочу, чтобы все вместе поаплодировали этим великим людям, болельщикам и его команда! То, что они делают, это на самом деле не просто музыка. Это возможность нам, людям, которые когда-то увлекались самыми современными ритмами еще в Советском Союзе, понимать, что это больше, чем наша жизнь. Спасибо им и спасибо Славутичу, что вы приходите на их концерты и вспоминаете, что мы вместе. Славутич, ждем города! А еще в финале концерта сюрприз. Звездочка Артем Семенов. Его уникальный голос буквально поражает. Мой голос эхом стал души вашей, но не во сне теперь. А напрямик в мой разум и прокопенный проник. Он мой двойник. А еще он оказался неплохим ведущим, что-то вроде ранней Сердючки. Вы что, не спеваете? У вас школа мистецтв, дворец культуры. Во-первых, у вас город зеленый, слушайте. Да. Как у вас классно! Берегите свою родину, оберегайте и вообще, дорогие друзья, выпью водички. Все поаплодируйте. И отрекламировал свой концерт, который состоится 11 июня в киноконцертном комплексе. Я сейчас выйду в зал скоро и прослежу, кто сегодня не был, кто не купил билеты. Лично буду на кассе стоять. Сейчас вы увидели короткую версию рассказа о Дне города 2021. Подробно практически о всех мероприятиях Дня города смотрите специальные репортажи на следующей неделе, в среду и субботу. А в пятницу, 18 июня, выйдет музыкальная программа VIP Кадисону 2, посвященная музыкальной части праздника.